Закарпаття заасфальтують. Цього тижня на Мукачівщині відкриють найбільший асфальтний завод в області. Досі в регіоні працювало 4 таких підприємства загальною потужністю 400 тонн дорожнього покриття за день. Новий завод виготовлятиме більше 2000 тонн асфальту на добу. Це дозволить активніше ремонтувати шляхи в нашій області, запевняють в обласній адміністрації. Досі були ситуації, що гроші на ремонт передбачалися, а не було де купити достатньої кількості дорожнього покриття. Запевняють, зараз така ситуація не повториться. На початку року прийшли інвестори, вони зустрілися із головою ОДА, і він доручив максимальне сприяння, щоб всі ці документація була оформлена в стислі терміни. І зараз цього тижня він уже запрацює. Це біля Кольчина, Мукачівський район, завод, його потужність на добу 2200 тонн. Цього вистачить абсолютно для Закарпаття. Перший асфальт, який буде вироблений на цьому заводі, відправлять на ремонт міжнародної траси Дяково-Вилок. Це той, що веде до кордону, до КПП із Румунією. Там, де минулого року перекривали люди через жахливий стан покриття.